Перевезень в нашому місті йдеться. Тобто щороку громадський пасажирський транспорт міста Тернополя, це авто і електро, перевозить понад 45 мільйонів пасажирів. Щомісяця перевозить цей громадський пасажирський транспорт понад 3 мільйони 750 тисяч. Щодня понад 185 тисяч пасажирів. Тут включаються і пільговики. Хочу сказати, що на протязі цього місяця було виявлено 1028 порушень. Всі ці порушення є заактовані, всі ці є порушення юридично обґрунтовані. Які, власне, були виявлені? Порушень чи перевірок? 1028 перевірок. Прошу вибачення. Прошу вибачення. 1028 перевірок. Всі вони заактовані. Загальна кількість порушень є 183 порушення і ще 116 виявлено, тобто де потрібно санітарно-технічний стан автобуса, це сідушки, як ми їх називаємо, і підлогу, покриття на підлозі в автобусах частково замінити. Значить, виявлені ще наступні порушення серед тих 183. Це невидача водіями квитків 63, куріння в салоні 2, розмова по мобільному телефону під час руху 10, уніформа 54, скарги на 1580 53, порушення перевезення пільговиків 1. І так, як я сказав, це становить 183 і 116 – це санітарно-технічний стан, це обшивка сидінь і покриття підлоги. Сьогодні ми також… Значить, далі продовжу. Що, яка робота провелася щодо застереження в подальшому цих запобігання тих порушень? А саме, винесено доган 31, усунено від роботи 6 водіїв, винесено попередження та проведено додатковий інструктаж 103 водії. Як попередньо, я пам'ятаєте, що робила запит 20 хвилин редакції газети і питали мене про те, щоб дати їм інформацію, скільки на протязі, це було, здається, 4 місяців, притягнуто до відповідальності водіїв громадського пасажирського транспорту, які працюють на маршрутній мережі міста Тернополя, і там була інформація, 45 було тільки звільнено. Хочу сказати, що неспроста Сергій Віталійович і Володимир Володимирович побачили таку картину в громадському пасажирському транспорті, тому що робота дійсно проводилась, проводиться і буде проводитися про те, щоб ці послуги були дійсно і якісними, і безпечними. Сергій Віталійович ще почув в салоні автобуса один момент від, напевно, студентки про те, що вартість проїзду була для неї трошечки якби висока. Я хочу, зразу було запитання прямо в автобусі з сторони міського голови до мене, я хочу сказати авторитетно і переконливо. Не дай Бог, якщо би вартість проїзду була не змінена в громадському пасажирському транспорті, на цю зиму ми би мали шалені проблеми. Тобто, ми би не мали 116 автобусів, щоб перешити ці всі сидіння нормально, щоб не перестелити тих підлог, які вже є пошкоджені, щоб не поремонтувати двигунів, які нам не заводилися вже в 2012 році взиму, щоб кинути кільця там і таке інше, щоб не поремонтувати паливних апаратур і також не пофарбувати тих автобусів, щоб вони мали певний належний вигляд. Якщо потрібно журналістам нашим подивитися, як це реально проводиться, в будь-який день ви побачите, як перестеляються підлоги, в будь-який парк, називайте парк, їдемо і ви побачите, як це робиться, тому що після цього були направлені на усунення і за даний термін, за липень до 15 серпня, всі ці речі усунуті. І транспорт має на осінньо-зимовий період бути підготовлений в повному бойовому складі, щоб не було такого, як, не дай Бог, прошлого року, що нам деякі автобуси замерзали і говорили, що не може здатися, тому що компресії нема в кільцях або паливна апаратура вийшла з лави. Тому ситуація під контролем. І, звичайно, що скажу вже відверто, що зайшовши разом з головою, я хотів один маршрут, голова змінив на інший. Ну, чекалося десь, можливо, чогось, але Богу дякувати, все ж таки реальна робота є. Тому і вона буде продовжена, і вона